Пане Володимире, отже так, дійсно, якою ціною зараз нам вдається тримати цю лінію оборони біля Бахмуту і утримувати ті позиції, які вже стільки не можуть похитнути вороги і не зможуть, як бачимо? На жаль, наша ціна надвелика, тому що без зайвих прикрас, але і в нас теж є втрати. Але за останні три дні, знаходячись тут, ми завдали велику втрату противнику. Сьогоднішня ніч просто показала, декілька наших бронегруп виїжджала, батальйону «Свободи» працювала. І великі втрати, я не буду зараз казати кількість, тому що не можна, але і саме і 200-ми, і важкими 300-ми вивозять, вони не встигають робити евакуацію. Там дійсно з того боку, не дивлячись на те, що це ПВК «Вагнер» і там є професійні вбивці, але ми навчилися, пристосувалися до цієї непростої, м'яко кажучи, ділянки бахмутського напрямку, до цих посадок, тел і всього іншого. І наразі вони терплять скрутні часи, тому що в них відмовляються виходити на позиції, тому що складні погодні умови. Зараз вже третій день іде дощ з мокрим снігом, і під ніч це нульова температура, дуже холодно, піднявся сильний вітер, і знаходитись в таких умовах, ну, суто навіть не фізично, а психологічно непросто. Але три дні ми відчуваємо, як абсолютно паритет в артилерії, через те, що ми розбомбили два склади з БК, наша артилерія. От. І безпосередньо паритет на лінії фронту, ми проводимо штурмові дії, ми наступаємо, «Свобода» відбиває. Отже, стоїмо, і до Бахмута, і близько їм не підійти до кінця грудня. Ну і взагалі. Ну, а так, звичайно, що ми всі розуміємо ті їхні якісь заяви недолугі, про якісь дедлайни, вони їх без кінця ставлять. Так, пане Володимире, повертайтеся до нас у ефір. Натомість, так, ми бачимо, що величезні втрати. Ми бачимо також повідомлення, що вже там по Луганській області забито все, що можна, пораненими. На вашу думку, ось така м'ясорубка, скільки ще ними може практикуватися? Скільки вони ще можуть таку тактику застосовувати, коли вони просто закидують людей? Людьми закидують фактично гарматним м'ясом лінію фронту? Вони будуть так робити безкінечно, тому що вся їх історія їх воїн направлена тільки на те, щоб якомога більше, і Друга світова війна про це каже, що Сталін робив, він просто брав кількістю, закидував так само м'ясом, а цей шалений карлік, він іншої стратегії не знає. Він буде тільки завалювати кількістю, фаршмаком і всім іншим. Тобто, чої стратегії в них і бути не може. Поки в них будуть люди, доти вони будуть закидувати їх вперед, штовхати під загрозами, як ми беремо військовополонених, і абсолютно всі розказують, що їх дуже сильно міняють. Так, втрачаємо зв'язок. О, повертайтеся ви, пане Володимире. Так, щось так, зв'язок бачимо, залишає бажати кращого. Так, і пан Володимир зник з нашого ефіру. Я нагадую, що Володимир Рощук, боєць батальйону «Свобода» з бахмутському напрямку, зараз з нами. Пане Володимире, ви повертаєтеся у ефір. Продовжуйте, будь ласка, вашу думку. Їх б'ють дуже страшенно, їх обнуляють, їм погрожують, їм не виплачують гроші, їм не дають ували. Ну, тобто вони знаходяться реально під постійним дулом автомата і під постійними погрозами, тому в них немає інших варіантів, як іти, не дивлячись на те, що от сьогоднішню ніч там в одного орка відірвали руку. І він знаходився там 18 годин, і його не змогли забрати через те, що там величезна кількість їх. І не дивлячись на те, що вони намагаються всіх забирати, але це не виходить. Тому стратегія і тактика їх не мінялась і не поміняється.
Скільки їх є, стільки вони будуть накидувати, щоб зупинити і не визнати ні в якому разі свою поразку. А це вже є поразка абсолютно цієї недодержави.